Мої вітання! Щоб ніс не змерз вже зранку, то до вашого сніданку є мені така нагода запитати, як погода? Перемкнуть нема причин, адже це 1+1. Отже, північ, наче сухо небо, з хмарним капелюхом від нуля сумські долоні, щоки вночі червоні, вдень +3 в Полісся з возу, а вночі до 3 морозу. Схід вже витерся й просох, вдень морозу тут до 2, уночі 6-8 стане, мрій Донбас про теплі ванни. А на півдні де-не-де снігу дощ якийсь впаде, ну а після проясниться, 8+ Крим годиться, а нічний візьме патруль, здогадайтесь, круглий нуль. І з морозом у двобої захід снідає і мглою. Морозець слабенький, двійка, вдень в корів не змерзне дійка, де б рогата не була, до 5 трима тепла, а в карпатському регіоні 8+ на припоні. Опадами центр насіє, ненадовго потепліє. Вдень 4 градус вгору, ніч прогріється не скоро, -2 і більше вдвічі. І тепер киянам ввічі, сухо, тепло, хмарна днина на столиці України ненароком так напала, аж 4+ стало. Про прогноз нові ідеї на цім сайті вони вже є погода TSN.UA. Я, Тетяна Коваленко, шлю погоду вам незвичну, дуже-дуже поетичну. Але щоб солодша доза, хай в цей день ще краща проза. Thank you.